Розпилюють арматури, розбирають каміння за камінням завалів. Пошуково-рятувальна операція в Краматорську, що на Донеччині, досі триває. Близько 23-ї вечора вчора було нанесено ракетне ураження по готелю. В результаті ураження попали люди під завали. Ми зараз проводимо пошукові роботи. Пошукові роботи проводяться в дуже складних умовах, дуже багато уламків. Одного з постраждалих досі не можемо дістати. Мішенню ворога став готель. На момент атаки в ньому перебували представники українських та іноземних медіа. За останніми даними правоохоронців, постраждали шестеро журналістів. Також поруч епіцентру вибуху пошкоджені багатоквартирні будинки. Ми знаходились вдома, збиралися вдихати, ложитися спати. І вдруг це произошло. Неожиданно, долі секунди, ми далі не поняли, що случилось. Уже побачили последствия, коли вилетіли вікна, двір у нас упала зі стіклом, розбилася входна, в цей самий. І мусора. Як пише Reuters, двоє їх журналістів госпіталізовані з мінно-вибуховими травмами, забоями головного мозку, переломами, контузією та різаними ранами тіла. Ще один їхній колега, ймовірно, перебуває під завалами. Російські окупанти вдарили по готелю ракетою «Іскандер-М», повідомила Донецька обласна прокуратура. МЗС закликали покарати Росію за обстріл Краматорська. Троє людей загинули, ще шестеро поранені, серед яких однорічний хлопчик. Російські загарбники обстріляли Херсонську область. Як звітують правоохоронці у своєму Фейсбук, окупанти били з реактивних систем залпового вогню, артилерії, авіації та БПЛА. Внаслідок обстрілу Дніпровського району загинули двоє чоловіків та постраждав однорічний хлопчик. Медики діагностували у нього мінно-вибухову травму та уламкове поранення в руку. У прибережному районі з-під завалів, де блокували тіло загиблої 62-річної місцевої жительки. Як повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації, зранку ворог знову гатив по Херсону. Внаслідок вибуху з контузією та пораненнями медики ушпиталили двох чоловіків. Два влучання у Харкові. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Відомо, що ворог випустив по місту ракети Х-59. Одна влучила в приватний сектор. Внаслідок атаки повністю знищено два будинки та пошкоджено понад десяток інших. Друга ракета влучила у газопровід. Постраждали шестеро людей. Крім цього, окупанти обстріляли й область. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, під ударом був Чугуєв. Російська армія випустила 6 керованих авіаційних ракет з території Курської та Білгородської областей. Після вибуху на місці в будівлі поряд відбулася пожежа. Там 5 травмованих осіб, серед яких 2 дитини. Попередньо для обстрілів ворог використав ракети авіаційного базування Х-59, а саме модель Д-9МА. Саме такі надписи, абревіатури були знайдені на одній з локацій на місці обстрілу. Четверо людей загинули, ще 13 поранені. Поліція Сумщини звітує про наслідки атак Російської Федерації по регіону. Під ворожий вогонь потрапили півсотні населених пунктів. Загарбники били з різних видів зброї. ДСНС регіону показали відео наслідків атаки. Напередодні ворог наніс авіаційні удари по місту Суми. В результаті уламками пошкоджені приватні житлові будинки. Зі слів рятувальників, із пошкоджених будинків вдалося врятувати 3 цивільних осіб. Вань, поможи, духи, возьми. Держим. Закликав зупинити імпорт російської нафти та запропонував моді провести глобальний саміт світу в Індії. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю представникам індійських ЗМІ. Наголосив, Україна розуміє, в яких відносинах Індія та Росія, і не може тиснути на їх договори. Проте у разі зупинення індійською стороною імпорту нафти Володимир Путін постане перед величезними викликами. Додав, що російське суспільство відчує наслідки військової економіки, тоді громадяни країни-агресорки будуть штовхати свого президента до миру. У нього ж нічого немає, окрім нафти. У нього ж нафта валюта, фактично газова. Тощо, якщо він не буде продавати газ, нафту, трішки там хімію,
Ну, то, якщо чесно, у нього будуть великі проблеми з пенсіями, заробітними платами всередині його держави. Вони не продають їх технології або їх економіка, вона дуже повільна. І тому у них все ж таки енергоекономіка. І вона експортно орієнтована. І тому, якщо країни не будуть імпортувати енергоресурс з Російської Федерації, вони допоможуть всьому світові, якщо чесно. Також глава держави розповів журналістам про Курський прорив. Зеленський наголосив, операція Збройних сил України в даній області є частиною великої військової дипломатичної операції. Вона має декілька цілей, проте які саме, промовчав. Українська ракета-дрон «Паляниця». Президент України Володимир Зеленський вперше показав новітню українську далекобійну ракету. Її характеристики та кількість одиниць тримають у секреті. Запускається «Паляниця» з наземної платформи. Ракета має турбореактивний двигун. Її задача – захистити мирне населення шляхом знищення наступального потенціалу ворога на його території. Вартість ракети-дрона набагато нижча аналогів, додав Зеленський, та наголосив, що робота над її здешевленням та збільшення виробництва ще триває. Влаштували святкові феєрверки окупантам. Воїни Служби безпеки України звітували про свої успіхи на фронті у своєму Фейсбук. Показали, як нищать ворога та їхню техніку у найзапекліших точках фронту. За їх словами, лише за тиждень захисники знищили 14 ворожих танків, 25 артсистем та 3 РСЗВ. Більше 200 автотранспорту, склади з боєприпасами та паливомастильними матеріалами та майже 250 особового складу російського армії. Полюють на ворожі дрони. Сили армійської авіації показали, як збивали шахеди з гелікоптера Мі-8 за допомогою кулемета. До слова, лише за добу російські загарбники випустили по Україні 9 ударних дронів. 8 шахедів збили розрахунки мобільних вогневих груп у Миколаївській області. Про це написав у своєму телеграм-каналі генерал-лейтенант Микола Олещук. Продовжує справу свого сина. Мати загиблого пілота Андрія Пільщикова з позивним «Джус» Лілія вперше сіла в кабіну винищувача F-16. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Подія відбулася у річницю загибелі її сина, який віддав своє життя під час бойового завдання. Нагадаю, 25 серпня 2023 року на Житомирщині сталася авіакатастрофа, в якій загинули 3 бойових пілоти 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр». Без перебільшення скажу, зусилля Андрія Пільщикова суттєво наблизили появу F-16 в українському небі. На жаль, Джуз зовсім трохи не дочекався свого відрядження на навчання. І сьогодні в кабіні F-16 сидить його мати Лілія Олександрівна. Вона продовжує справу свого сина, героя України. Вона робить усе, про що казав Андрій. І в пам'ять про нього зробить усе, щоб наші крила міцніли. У паризькому аеропорту Ле Бурже затримали засновника і гендиректора Телеграм Павла Дурова. Поліція схопила його одразу після посадки літака. Про це повідомляє Reuters. Росіянина звинувачують у сприянні торгівлі наркотиками та злочинами, пов'язаними з дітьми. Також версія небажання співпрацювати з французькою владою. Дуров має громадянство Франції, тому йому може загрожувати до 20 років ув'язнення. За даними правоохоронців, гучна справа Дурова спричинить додатковий тиск на інші європейські країни, щоб отримати доступ до зашифрованого листування у справах, пов'язаних з тероризмом. За даними російського телеграм-каналу «База», чиновникам Російської Федерації прийшло доручення видалити службові листування у месенджері зашифрованих повідомлень Телеграм.